На даному навчальному місці піхота проходить відповідно психологічну смугу перешкод. Вона проходить з метою того, щоб відповідно під час штурмів, да, відповідно, піхота спішується в бойовий порядок, да, починає зачищати посадки. Це відповідно все впливає на їхній фізичний стан. Коли вони вже починається хаос, пулі свистять, осколки, крики, кишки, кров і тому подібне, відповідно, в людини починається хаос. Тому що людина, вона до того, як пішла в армію, вона цивільною була. Да? Тобто, військові не стають, і військові готують до того. Щоб, відповідно, якщо він зараз проще, йому буде, він це чує, крики, йому буде проще впоратися з цим посередньо під час виконання бойових задач. У зв'язку з тим, що він вже тут проходив, можливо, він так само буде мати паніку, але він пам'ятає, що він щось таке робив. Відповідно, до цього у нас була індивідуальна підготовка, їх по-окремому, да? Вчили тактичної медицини, тактики, бігати, стрибати і тому подібне. Це зараз все в комплексі. Крию! Ми пробігаємо, так? Да? Тут криєм, тут криєм! Крию, крию! Працюємо парами, один одного бачить! Болтом для на противника! Гази, гази! Пішли, пішли! Достатньо так важкувато для фізо і достатньо стресово відчувається цей трошки мандражка, незрозуміло інколи що робити, але після першого проходження вже хоч якийсь алгоритм в голові з'являється, як на допомогу, які мають дії, ну, на що акцентували, коли кричали, які саме були помилки. Чим воїн вважає себе кращим воїном, тим більше він робить помилок. Це, ну, стосується не тільки таких, ну, надання допомоги, а стосується більш важливих, наприклад, нас в мінометці, наприклад, ну, помилки там в розрахунках. От як воїн думає, що він вже дуже багато знає, він робить помилки. Тому постійно відпрацьовуємо стандартні наші алгоритми, щоб, ну, загальна наша робота виконувалась дуже добре. Так само і тут. Те, що ми вчимо, це рятує життя. Мав участь одного разу в евакуації, і там були помилки. На щастя, це не довело до загибелі. Ну, розрахунок був врятований, але можна було б зробити набагато краще, швидше. Якби ми це пройшли більш, ну, досконаліше проходили, ці помилки було б менше. І після цього також їх буде менше. І це вже більше шансів, ну, менше допускати помилки. Загинути ми можемо від незнання. Відповідно, коли є така ситуація, штатна, нештатна і тому подібне, ми щось не знаємо. Не знаємо, як спасти нашого військовослужбовця, бо у нього масивна кровотеча, він не знає накласти жгут. Відповідно, ніколи не такого, завжди повинні покращуватись навички. Сьогодні я попробував, завтра попробував, післязавтра зробив. Відповідно, певний період він сидить в окопі, дещо забувається, дещо він щось нового набуває. Коли він приходить на заняття, наприклад, він стояв в окопі, він побачив там ту саму одноразову там цю РПГ. Він такий: командир, я бачив, це в мене стояла позиція, там була можливість стрельнути, я не знав, навчіть мене. Тобто нам треба краще, тому що він має з чим порівняти.
Коли, наприклад, людина тільки ніколи в житті не участвувала в бойових діях, він не знає, що йому потрібно. А зараз він те, що ми його учимо, він знає те, що йому потрібно. І відповідно він це все збиває в кучу, і він вже більш відповідно має і загальний стан, тобто покращується мотиваційний, да, тобто він розуміє, що мене вучить. Да, я вже можу типа це краще виконувати. Я ж кажу, саме основне на полі боя і саме страшне, напевно, це те, що ми щось можемо не знати. Навіть коли ми виконуємо бойові завдання, я по одному, по два відділення стараємося витягувати з переднього краю, да, на там зранку до обіду, щоб вдосконалювати їхні навички. Тобто я ж кажу, людина це ж не флеш-пам'ять, що ви записали, воно там весь час у вас там зберігається. І то флеш-пам'ять теж може там стертися і тому подібне. Тому кожен раз треба людям нагадувати. Вона забиває елементарні кисти ТТХ, там, скільки можна кинути оборонну гранату, наскільки, ну, коли кидається оборона, коли наступальна. Тому що якщо в наступі кинути оборону, відповідно, там зовсім інший радіус ураження осколками. Да? Він попутає, бо він бачить дві гранати, а він забув. Так, відповідно, все поновлюється. Тактика, відповідно, приходять нові люди. Да? Щоб нові ж не кинути його зразу в окоп. Його треба підготовити, відповідно. Щоб він звикав до свого відділу. Він спочатку йде, потім в оборону, потім виходить з оборони, опять проходить навчання. Він вже побачив, почувствував зриви настоящі, да? А не тільки в колонці, да? Як у нас воно зараз. Авіація і тому подібне, все ж працює на передньому краї. І після того він далі, типу, виконує бойові задачі, але вже після навчання.